Підвищення температури аж до спеки в 31 градус. Прогнозують синоптики цього тижня на Хмельниччині. Разом з тим дощі та грози очікують на мешканців області чи не щодня. За прогнозами Українського гідрометеоцентру, у вівторок, 16 серпня, температура повітря по області зросте до 25-27 градусів та протримається на такому рівні впродовж середи та четверга. Усі дні можливі грози. У п'ятницю, 19 серпня, стане ще спекотніше. Стопчики термометрів показуватимуть до плюс 31 Ночі протягом тижня також будуть досить теплими: 16-18 градусів з позначкою «плюс». У п'ятницю за прогнозами синоптиків опади припиняться. Утім, в неділю, 21 серпня, знову задощить. Підписуйтеся на наш канал та не скупіться поставити лайк.